Стріляти, тут сходи були, во, каміни. І мовчаю, на нього було стріляти. Він там знав, добре. Казав, чи хто там. Ні, наші люди то знають, правда? Ми мечеті плювати не будемо, я вже не говорю стріляти, правда? Ну, а то то не вийшло. А завтра, коли ви їдете? О, а туди Ференцовича цурка дала пінензи і одресторували в Тернополі там образ. Він зараз на шові є. Його треба давно поставити тут. То є то фігура, то не є образ якийсь, то є фігура того чоловіка. Пам'ять того чоловіка. А тут видно, що щось було отут, що де є чаша, і таке місце, о, виїмка та над гробом є, там, напевно, щось ще стояло, бачите? Ні. А, ні, то чаша була, то відбила, вона була мраморна, тим саме. Чаша стояла, то бачила? Ага. Додолу і догори. Чаша була. Може, герб?